Добрий день, мене звуть Нірабєєва Катерина. Я приймаю участь у конкурсі «Міс Бердянськ» під номером 1. Мені здається, що це номер переможців, тому я повністю задоволена. Про мою участь у конкурсі можу сказати тільки те, що раніше я була дуже задіяна у різних творчих виставах, танцях, модельному, у чому тільки не була. Зараз в мене серйозна професія, і мені потрібно рахувати, аналізувати. Тому, коли я побачила конкурс, в мене навіть не було сумнівів, що я не буду приймати участь, лише подивлюся. Але потім щось всередині, мабуть, з давніх давен, щось зойкнуло, і мені захотілося прийняти участь. Я думаю, це правильно, тому що, мабуть, у цьому конкурсі мій девіз такий, що неважливо, якого ти віку, якої ти професії, якщо в тебе є щось внутрішнє, що ти хочеш робити, тобі потрібно це робити, тому що іншого часу не буде. Для мене це складно, тому що ідеальний день залежить від багатьох факторів. Якщо це вихідний день і я постійно на роботі, а мені постійно дзвонять усі 3 телефони, то для мене ідеальний день – це полежати вдома з коханою людиною. Але якщо брати якийсь робочий день, то це активно, мені потрібно бігти, я не можу лежати, сидіти, мені потрібен рух. Тому, мабуть, це якась така змінна, яка залежить від оточення, від настрою. Чесно кажучи, географія в мене була не дуже улюбленим предметом, особливо, що стосується планет. Найменування я знаю, але яка найбільше не знаю, але знаю, що найбільша зірка – це Сонце. Я дуже сподіваюся, що наше місто буде розвиватися в освіті та у культурі. Тому що, як я бачу, то це зараз такі сфери, які трішки страждають. Я бачу це так, що взимку, хоч у нас і курортне місто, ми будемо мати можливість ходити на якісь заходи, можливо, в нас побудують якийсь ледовий центр або щось таке, щоб місто не вмирало зимою, щоб ми постійно були у русі, ми були зацікавлені, щоб молодь залишалася у місті і вчилася, працювала і були патріотами свого міста. Я дуже сподіваюся, що так і буде. Мені здається, що це дуже просто, тому що це означає, що якщо в тебе є бажання і в тебе все при тобі, є і руки, і ноги, і голова, то ти завжди будеш працювати. Не треба шукати якісь відмовки, треба робити свою справу. Для мене врода – це комплекс багатьох понять. Це твоя осанка, твоя поведінка, твоя освіта, твій розум, твоя хода, ну, безліч різних факторів. Тому мені дуже хочеться, щоб наші мешканці розуміли, що наш конкурс – це не тільки картинки красиві, які ходять по сцені. Кожна дівчина різна, вона має свою історію, своє минуле, вона має свій талант, яких буде дуже багато, і вони будуть дуже різними. Усі ми красиві, усі ми маємо свою мету для приймання участі у конкурсі, усі ми маємо свою якусь мотивацію. І ми хочемо в першу чергу віддати свою енергію людям, щоб у цей складний час зараз і ковід, і в нас і в місті різні зміни відбуваються. Ми хочемо, щоб люди трішки видихнули, просто прийшли, відпочили, подивилися на щось гарне, уявили, що вони у Парижі чи десь у Манхеттені, зрозуміли, що ми в Бердянську, але ми будемо намагатися зробити щось красиве. Тому я вірю, що в нас багато адекватних і добрих людей, які також віддадуть нам свою енергію, прийдуть і нас підтримують. Тож 11 грудня о 18:00 запрошуємо вас до розважального центру «Сопрано». Ми будемо дуже раді бачити вас там, щоб ви нас підтримали.